Новицький замок – справжня окраса Ужгородщини. Їдучи у сторону Перечина, неможливо його не помітити. Проте дуже довгий час пам'ятка архітектури занепадала. На початку 2018 року нарешті з'явилася надія, що його все ж таки реконструюють. Однак проєкт, який має бути завершений у кінці 2019 року, ще навіть не почали реалізовувати. Невицький замок – справжня перлина Закарпаття. Чудове місце розташування, захоплюючий вид з об'єкту, а також технологія його зведення робить твердиню по-справжньому унікальною. Задовго до сформульованого Блезом Паскалем закону будівники фортеці застосували неймовірні на той час інженерні хитрощі, що дало змогу забезпечити замок водою. Самою великою родзинкою замку, такою, що і нас шокувало, це було наявність виявлення водогону безпосередньо в Невицький замок і, зокрема, в зовнішній замковий рів. Водогону, вода по якому йшла знизу вверх. З'ясовано час спорудження цього водогону. Це середина 15 століття. Археологічні розкопки, які тут проводили не один рік, підтвердили унікальність фортеці. І саме ці знахідки, а також робота волонтерів, які власними силами не один рік рятували об'єкт від занепаду, сприяли тому, що на проект реконструкції звернули увагу. На реставраційні роботи було виділено більше 11 мільйонів гривень. 10 мільйонів 700 тисяч повинно було надійти з державного бюджету в рамках фінансування проєктів регіонального розвитку, які можуть реалізовувати за рахунок коштів, отриманих від Європейського Союзу. Згідно проекту, тут передбачено консервацію руїн замку, реставрацію центральної вежі з повною заміною покрівлі та укріпленням дерев'яних конструкцій, будівництво оглядового майданчика, укріплення стін вежі, реставрацію малої вежі і ще деякі додаткові роботи. Проект має бути реалізований протягом 18-19 років. Але через низки причин кошти поки що не надійшли з Міністерства регіонального розвитку. Фактично на реалізацію цього масштабного проекту залишилося 1,5 роки. Проте з незрозумілих причин справа далі обіцянок не просунулася. Під час зйомок до руїн Невицького замку підійшла група туристів. Вони вражені занедбаним станом пам'ятки архітектури. Замок дійсно масштабний, великий. Дуже жалко, що країна не виділяє ніяких фінансів на реконструкцію. То, що вже мої діти не зможуть бачити навіть в такому виді, як я це бачу. Хотілося б, щоб на це все виділялися гроші і приходити сюди почаще і бачити якісь змінення. І наскільки багато замків є в Карпатах, і всі вони убогі. Дуже жаль. Екскурсоводи також дивуються. Один із найпопулярніших туристичних об'єктів в краї і у такому стані. Серед екскурсоводів це одна із самих популярних точок на території Закарпаття. Вона дуже зручно розташована. Недалеко Ужгород, її можна разом з Ужгородом подивитись. Недалеко Перечини з лумшорськими курортами Щанами, і туди по дорозі також можна заїхати. І, само собою, завдяки цьому ми його достатньо активно використовуємо. І з мінусів тут просто, окрім самих стін, показати, на жаль, нічого. Хотілося б, щоб такі замки у нас, звісно, реконструювалися. І ще більше хотілося б, якби коло нього зробили щось на зразок середньовіччя. Містечка, де люди би там займалися якось середньовічними, наприклад, глечики робили чи корзини плели. Наразі редакція М-студіо надіслала запит до управління культури Закарпатської ОДА, якому в оперативне управління було передано Невицький замок. Тож про причини затримки реконструкції та чи розпочнуть нарешті ремонтні роботи, ми повідомимо у наших наступних випусках.